Нещодавно у Коростені з'явилася ще одна спортивна секція. На базі ФОКу молодь оволодіває спортивним мечем та засвоює ази середньовічного бою. Поява таких незвичайних занять пов'язана з переїздом до нашого міста Наталі, члена збірної України з даного виду спорту, учасниці національних та міжнародних змагань. Під багаточисельними латами та обмундируванням неочікувано ховається тендітна молода дівчина, яка всього 2 роки займається, але вже має що згадати. Ну, саме ярке, напевно, впечатлення – там. Я в Данії зламала дощанки ребро. Наталі 27 років. Чоловік-коростенець привіз її до нашого міста з Києва. За фахом вона – фармацевт, але її маленький син вважає, що його мама – лицар, який їздить по всьому світу на середньовічні турніри. Насправді, так воно і є. Там Австрія, Данія, Хорватія, ну, куча, Мінськ, Будапешт. Тобто, ну, дуже багато де були, дуже багато де себе показали, причому на дуже хорошому рівні. Нас люблять, нас приглашають. Україна останні роки досягає високих результатів у змаганнях із середньовічних боїв. Туди входять і історичне фехтування, і бій на ножах, і ще багато чого. Європейки, вони сильні, але немножко все-таки ми по фізо їх превосходим. Поэтому вот в данном случае вот Россия пока что на первом месте, Украина на втором. Как мальчики, так же и девочки. Клуб історичного бою Наталя назвала «Айнабера», так само, як і столичний, де вона починала займатись. Дівчина вирішила, що переїзд до провінційного містечка не повинен стати кінцем її спортивного життя. Тому середньовічні бої Наталка привезла з собою. Вот приехала жить сюда и просто понимаю, что вот город с такой богатой историей, то есть вот исторически, то есть этого нельзя просто так оставлять. Нам есть на что опереться вот в плане истории, есть куда идти дальше, развиваться. У нас есть очень много людей, которые заинтересованы. Історичні бої – це і фізичне здоров'я, і самозахист, і пристрасть, як у випадку Наталі, і можливість подорожувати, відвідуючи різноманітні міжнародні турніри. Наприклад, цього року Наталка планує побувати у Чехії та Австралії. Нещодавно приїхала з Мінську. Зазвичай подібні заходи оплачуються організаторами, що також немало важливо. Коростенський клуб «Айнабера» існує всього 2 місяці. Там уже займається близько 10 учнів – від 15 до 27 років. Тренування проходять на базі ФОКу на стадіоні «Спартак». Необхідний інвентар є. Від охочих займатись потрібні лише спортивна форма та бажання. Ми вас чекаємо на стадіоні «Спартак» на території ФОКа. Кожен вівторок і кожен четвер з 15 до 17.00 на тренувачках і в суботу з 11 до часу дня. Будемо раді бачити!